distribution. Потім робимо rebuild column storing. Для так як column store користувач, який буде робити rebuild індексу, назначити йому максимальний ресурс клас для того, щоб для його rebuild було доступно найбільша кількість memory. Тоді наш column store індекс буде збілданий ефективніше. І є відповідні DMV, які нам дозволять побачити, як у нас зараз виглядає розподілення даних по row групах, row store групах, column store індексі, і чи було чи вплинула кількість даних, кількість пам'яті на ефективність. І можемо тоді подивитися, що нам треба збільшити кількість юнітів для того, щоб ефективніше зробити rebuild індекс. Workload concurrency. Тут у нас є наш кластер, є наші користувачі, які роблять query і connection. І у нас є два ліміти на Azure SQL Data Warehouse, не більше ніж 1024 коннекшенів може бути і 32 concurrent query. 32 concurrent query – це максимальна кількість concurrent queries, і вони залежать від кількості юнітів, тобто від розміру нашого кластеру, бо може бути менше. Як ми тут побачимо, у нас як concurrent ми можемо на 32 query ми можемо мати лише, якщо ми оберемо більш ніж, починаючи від 1000 юнітів, ми можемо використати більш ніж, не більш ніж, а 32 query. На 100-200 юнітів ми маємо лише 4-8 concurrent query. Кожна query може використовувати, є ще таке поняття як слоти, і кожна query може використовувати один або декілька слотів в залежності від ресурс-класу. Тобто в цьому query може бути доступно більше memory і CPU. Тому можна побачити, що для Data Warehouse Unity 1000 ми маємо 32 concurrent query, але 40 слотів, які можуть скінчитися швидше, ніж 32 query. Бо ми запустимо там, 5 query extra large ресурс класу, і вони віджеруть всі 40 слотів і лише 4 query. Цим треба слідкувати. Сампли використання concurrent query. Одне query використовує один concurrent слот, і, наприклад, якщо ми використовуємо 200 юнітів і запустимо на 200 юнітів, ми маємо 8 query, 8 слотів. І ми запускаємо 7 query, потім запускаємо ще два query, то у нас буде перебільшення. От ліміт 8 query, одне query у нас буде в черзі чекати, поки якесь із цих 8 query закінчиться, і тоді воно виконується. Якщо у нас 1000, ми запустимо 32 query, а потім ще 2, то у нас буде 2 query, помилка. Це буде 2 query. Два query в черзі, тому що у нас ліміт 32 query на 1000 юнітів. Для того, щоб тут у нас одне query це один concurrent slot, але вони, як казав, можуть закінчитися швидше, бо якесь query може використовувати більше слотів, тому що для юзера використовується більший ресурс клас.
Ресурс класс відповідає за memory та CPU, доступні для query, і як можна змінити для юзера це? Це просто робиться додати до ролі. Large resource class, extra large або small, medium. По замовчуванню всі користувачі, які створюються, вони в small resource класі і там можуть використовувати лише один слот для одного query. І це ліміт буде пам'яті і CPU для цього query. Що нам потрібно більше, нам треба змінити для користувача resource class. Ось приклад, що у нас є data warehouse 200 юнітів і small resource class user. Він запускає, використовує один слот per query, запускаємо 8, можемо запустити 8 query. Якщо у нас user з large resource class, він використовує один query, може використовувати 4 слоти, то більше пам'яті і CPU. І тому ми тільки два query зможемо запустити, бо у нас на Data Warehouse 2000 юнітів, 200 юнітів, ми маємо лише 8 слотів. Тому ми два query по 4 слоти і лише заб'ють всі 8 слотів, і ми зможемо запустити лише два concurrent query. Ну, як система не дуже підходить для того, щоб у нас була велика кількість юзерів і велика кількість ad hoc query, бо ми дуже швидко заб'ємо concurrent запити ліміт, і користувач не зможе робити. Якщо у нас ще приклади використання юнітів слотів, це юнітів 1000, 40 слотів, 20, ми можемо запустити на цих 40 слотах 20 small resource class query, тобто один слот per query, 20 використаємо, потім запустити одне query medium resource класу, яке використає 8 слотів. І тому ми будемо використовувати, у нас буде 21 concurrent query, і ми використаємо 28 слотів. То у нас є ще ресурси запустити більше query. Що ми можемо зробити? Ми можемо запустити ще 11 small query. Ми будемо використовувати 32 query, 39 слотів. Тобто ми вписуємось в наші ліміти. Або ми можемо запустити більш потужні query з medium ресурс класом. І будемо використовувати 22 query, 36 слотів. Або ми можемо запустити, тобто, якщо ми запустимо якесь query з більш ніж medium resource class, extra large, то вони будуть чекати в черзі, бо ми перевищимо 40 слотів. Так можна керувати цим. І останній важливий топік на сьогодні це статистика. Це статистика, як і в звичайному SQL-сервері, дуже важлива на MPP-план, як він буде генеруватися. Але Azure SQL DW не генерує статистику автоматично. Тому як тільки ми завантажили дані, зробили якісь рекалькуляції, якісь зміни, нам треба мануально, тобто особисто створити статистику на наших таблицях, на наших колонках. І завжди підтримувати, то оновлювати цю статистику мануально. Система автоматично тому буде робити. Сфокусуватися на колонках, які використовують join, agrobuy, hate, when, distinct. Оновлюємо мануально. Тобто ручками треба зробити якісь maintenance джоби після завантаження даних. Для того, щоб як завантажили дані, зробили rebuild індексу і зробили апдейт статистики. Створювати покриваючи статистику, тобто на всі колонки, які у нас є, які можуть використовуватись, і дуже сильно впливає на перформанс, тому треба звернути увагу на це. Не забувати, що система сама не робить статистику, тому завжди включати в свої
LT-джобы, обновлювання і створення статистики. І summary на сьогодні. Azure SQL DW – це MPP платформа за сервіс в Azure Cloud. То ми створюємо сервіс і просто користуємося йому. Не треба платити гроші за Azure, за SQL Server PDW і чекати там півроку, поки його привезуть, і великі гроші це для дуже великих корпорацій. Але ми можемо вже зараз, використовуючи Azure, використовувати цей сервіс для великих обчислень даних і платити лише за те, що користуємося. Ми говорили про хеші round-robin distribution, бо вони то, який тип дистриб'юції таблиці ми виберемо, дуже впливати на перформанс. Бо round-robin завжди робить movement даних. Хеш деколи, коли умови не виконуються, наприклад, різні типи колонок, які ми джойнимо, різні дистриб'юції в табличках, які ми джойнимо, використовуємо функції на цих полях, використовуємо знак нерівно для умови джойну, тоді у нас буде data movement. Також, якщо ми міняємо distribution тип таблички, також буде movement. І для того, щоб мінімізувати, треба дуже обережно підійти, як вибирати хеш. Треба проаналізувати дані нашої таблички, наших табличках, які ми плануємо мувнути на Azure SQL DW. Контролювати Data SKU, використовуючи VPCC, PDOE, Show Space User. Або перед цим зробити на базі якісь агрегаційні дослідження. Обирати колонку, яка не має нулів, яка має 60 унікальних значень і яка не апдейтиться. Яка частіше всього використовується в джойнах, грубаях. І говорили про правильне використання ресурс-класу. Тобто, якщо нам кількість юнітів відповідає за кількість CPU, пам'яті і диску, всередині ще маємо ресурс-класи, це такі ролі, які надають більше ресурсів для наших квері. Якщо нам потрібно більше ресурсів для квері, ми користувачу назначаємо більший ресурс-клас, тоді він використовує більше слотів, більше пам'яті. Коли без практики використання найвищих ресурс-класів, це коли завантажуємо велику кількість даних, назначаємо користувачу найвищий клас і збільшуємо кількість юнітів, щоб швидше завантажити дані і краще збілдити Chrome Store Index. Або якщо у нас дуже великі якісь агрегації в нашому LT циклі, і ми теж назначаємо цьому користувачу найвищий клас, щоб більше ресурсів для агрегації було. І статистика не оновлюється автоматично, нам потрібно слідкувати за цим самим. Якщо тут лінки ще, можу це скопіювати чат. Дякую. Так, і там якщо по сценаріях, що у нас є 5 хвилин, 3 хвилини. Я можу швидко, хто не був на минулій доповіді, але можете подивитися, в принципі, є рекорд. Можна так по сценаріях. Це теж буде цікаво. Сценарій використання, бо коли кажуть, що є 32 query limit, то люди лякаються, що як же нам тоді використовувати його. І такі частіші сценарії, як можна використовувати. Це compute consumption, тобто ми використовуємо наш кластер лише для тих випадків, коли нам треба зробити агрегацію великої кількості даних. Тобто нам не потрібно робити потім query, нам потрібно зробити агрегацію даних. До того ми просто беремо, завантажуємо дані в нашу
Azure SQL DW, робимо агрегації, і результат робимо експорт, наприклад, в Azure SQL DB, яка коштує дешевше. І як тих ресурсів, які нам дає Azure SQL DB, нам буде достатньо для того, щоб робити ad hoc query. Або приєднати якусь іншу тулу, як Power BI, наприклад, з моделлю. І такий цикл, тобто робимо паузу, або можемо навіть видаляти кластери, взагалі нічого не платити. Тобто завантажили, спроцесили, вивантажили в Azure SQL DB, і зробили паузу або видалили кластер. І такий цикл кожен день, або там кожен тиждень, наприклад. Дуже сценарій з використанням Data Lake. Тобто, якщо у нас, так як кажу, SQL DW не підтримує неструктуровані типи даних, тобто він може використовувати полі виробки лише файлів текстових з роздільниками, але JSON, наприклад, або XML не зможе імпортувати. Тому ми можемо завантажити наші неструктуровані типи на Azure Blob Storage або Azure Data Lake Storage. Це у нас яка купа даних, де ми ще не знаємо, які вайли для бізнесу там є. Ми робимо batch processing на Azure Data Lake Analytics. Тобто ми парсимо JSON і накладаємо схему на них, яка нам схема поверх даних для того, щоб побачити якусь структуру даних, які мають вайли. Пізніше робимо завантаження даних до Azure SQL DW. Робимо там якісь трансформації, наприклад, ще агрегації, і вже у нас є якісь аналітики, які роблять ad hoc запити до Azure DW, SQL DW. Але кількість аналітиків завжди менше, ніж звичайних юзерів, тому 32 query буде нормально для них. І третій сценарій. Також завантажимо дані з якихось декілька сорсів, Data Factory з Polybase, для того, щоб завантажити дані до Azure SQL DW. І поверх цього робимо Analyze Survive Tabular модель аналітичну, до якої вже під'єднаються наші клієнтські тули. Тому у нас буде як тут. Ми вписуємося в наші concurrent query тільки для того, щоб завантажити дані, а всі користувачі, там сотні, тисячі, будуть коннектитись вже до аналітичної моделі в Analyze Service і користуватися цим. Це три сценарії, які дуже часто використовуються і можна розглянути. Так, по лоудінгу. Так, це те, що я казав. Можна використовувати Analyze Revise, BCP, Data Factory, Bulk Copy SQL, Polybase. Але якщо це не Polybase, завантаження буде через контур ноду і вузьке місце. Якщо робимо Polybase, то завантажуємо через всі compute, доступні compute ноди паралельно з Storage. Раз вичерпано, якщо є query. Ну, я своє питання встиг задати ще всередині, так, нових не з'явилося. Так. От від себе можу сказати дуже-дуже дякую. Мені трошки дивно, чому так мало людей зі сторони серву, ну, але ну, дуже дякую, дуже цікаво. Ну, минулого разу було більше. Так, да, дивно багато. Чому. Можливо, у відпусках, але ну, так дуже цікаво. І, ну, я не знаю. Може, якщо хто ще не використовував, також така інформація початкова, як можна почати. Якщо не маєте підписки Azure, то... У мене є від за рахунок цього, за рахунок Visual Studio. Ну то добре. $150, так. Да. Ну, у кого немає, то й може або Dev Essentials підписатися, $25 на рік. $200 тріал, і також зараз до червня можна запросити такий тріал на 200 юнітів на один місяць. Там взагалі ні за що не треба буде платити. І тут були ті, які нові
теж можна там до початку, там класно є статейка від Azure Customer Advisor Team Best Practice, як завантажувати дані. Кину ці рамки теж собі. Окей, ще раз мій емейл. Що будуть питання? Пишіть. Супер, дякую. Так, зараз я ще готую. За тиждень буде конференція в Данії, і в мене там презентація для девелоперів, як на що звернути увагу, або як обходити обмеження ті сіквела, щоб змігрувати існуючу якусь систему Data Warehouse на Azure SQL DW, то потім, коли ще з Женю зв'яжемось, я ту презентацію теж розкажу. Ну, було б супер. Жень, тримай, будь ласка, зв'язок. Все, дякую всім, хто приєднався. Так, сорі, дякую тобі, Сергій.